вот этот собственник, который владеет почти 60% здания, но не будет считать себя управителем, не будет иметь возможности отключать свет і другі комунальні услуги. Мене дуже зацікавила ця школа робототехніки, тому що про неї раніше я не чула. Дізналася тоді, коли почали її будувати. Я була дуже сильно здивована. Я навіть і не вірила, що колись я буду стояти в цих стінах нової школи. Чергове засідання виконкому Слов'янська відвідали мешканці багатостраждального гуртожитку по вулиці Генерала Батюка, 8А. У свій час об'єкт продали разом із мешканцями приватним особам. У результаті люди страждають роками, адже змоги оформити субсидію немає. Борги зростають, власник гуртожитку тисне і навіть знущаються над людьми, скаржаться мешканці. Он это аргументирует, потому что у нас долги. А долги у нас почему? Потому что он субсидию нам не дает. Мы пенсионеры. Это специально он это все накапливал для того, чтобы нас повыкидать оттуда. Ну просто уже сил нет. Мы уже четвертый год, мы уже куда только не писали. Для мого важеля впливу на приватників місто немає. Щодо прокуратури і поліції, то мешканці гуртожитку нарікають на їх бездіяльність. Мовляв, власник перерізає світло і навіть взламує оселі. Таким чином виживаючи мешканців зі свого житла. Ви говорили про те, що у вас зламуються двері і не працює поліція. Я ж вам тоді сказав, що по вопросу по поліції ви можете задати начальнику поліції. Я не можу повлияти на начальника поліції. Слов'янський міський совет в рамках своїх повноважень все, що необхідно, судове супроводження і так далі, робить. На цей раз прийшли до влади, аби домогтись хоча б можливості отримати керуючу компанію, що займатиметься питанням ЖКГ. Юристи кажуть, що цей багатоквартирний будинок має на це право. Дане рішення дозволить вирішити багато питань, по яким прийшли сюди жителі дому, а іменно в отриманні комунальних услуг. Тобто тепер вот этот собственник, который владеет почти 60% здания, но не будет считать себя управителем, не будет иметь возможности отключать свет и другие коммунальные услуги. Более того, люди смогут узаконить свои взаимоотношения либо же с управителем, либо с теми предприятиями, которые поставляют эти коммунальные услуги. И, собственно, за этим они пришли. Чтобы он не мог нас давить, да, понимаете? Чтобы я могла платить и субсидию получать, и все. И проблем никаких ни у кого не было. И долгов никаких не будет. Мешканці гуртожитку не припиняють судитись із так званим власником об'єкту. Судитимуться і надалі. Сподіваються, що після нещодавних змін в законодавстві таки вдасться повернути гуртожиток у комунальну власність міста. Надія Молчанова – звичайна дівчина, яка працює педагогом та проживає у селі Чагор. Вже місяць займається волонтерством в рамках власного проєкту «Допомога людям похилого віку. Допомога бабусям і дідусям Чернівці». Як розповідає дівчина, любов до благодійності їй привили мати і бабуся. Ідея була, мабуть, вийшла з моєї сім'ї, так як бабуся і мама вчили мене допомагати тим, хто нужденний. І як би не було погано нам, є люди, яким ще гірше буває. Ми з бабусею часто приходили або в гості до самотніх подруг її ровесниці, або в селі, або в психлікарню з поманами, коли був якийсь добрий урожай винограда, клубнічки. Ми завжди приходили і люди були дуже щасливі. Десь у мене це закарбувалося в пам'яті. Я зрозуміла, що воно близьке мені, і я б хотіла продовжити так само. Надія разом із волонтерами приїздить у різні заклади та у домівки до літніх людей. За її словами, допомога кожному потрібна різна. У нас спектр допомоги широкий. Ми знаходимо одиноких бабусь, дідусів, які живуть самі або навіть є біля них хтось, але живуть скрутно. І допомагаємо їм продуктами, ліками, комусь лічильник встановлюємо, комусь окуляри купляємо, комусь знаходимо пару, щоб сумно не було на старості. Всім, що потрібно цим людям, всім ми можемо допомогти. Стараємося завдяки волонтерам і тим, хто не байдужий до чужого горя. Крім одиничних таких випадків, ми ходимо до психлікарні, до потребуючих, так як часто люди забувають, що
держава не так фінансує ці заклади, і вони не можуть собі дозволити чогось смачного, чогось красивішого. А в людей це є, в деяких навіть є в надлишку, і вони можуть поділитися. Головною особливістю проекту є те, аби всі продукти та одяг були віддані людям особисто в руки. Я даю об'яву в Інстаграм, так як всі в наш час мають Інстаграм і Фейсбук, конектиться Інстаграм з Фейсбуком, я виставляю потреби. Я складаю сама список, що потрібно. Спочатку я їду в розвідку, дізнаюсь, що потрібно, а потім виставляю в інтернет. І за цим списком люди можуть принести. Хтось принесе один шампунь, хтось принесе 50 пар шкарпеток. Хтось може коробку печива, хтось може бананів на всю кількість, яка потрібна. І так я все збираю, і потім сама розкладаю по пакетам. Для нас принципово, щоб це було для кожного в руки. Тому що от така пряма допомога, вона більш приємна їм, ніж їм будуть видавати на складі. І я рекомендую всім, хто хоче робити помани в психлікарнях, в будинках інтернату, саме так приносити, видавати прямо в руки. Під час кожної поїздки з Надією їдуть волонтери, стати якими може кожен бажаючий. Зараз тяжкий час, у деяким людям немає можливості, та як у деяких є навіть більше можливості. У цей складний час люди можуть допомагати, і також ми закликаємо людей, які є можливість, також нам долучатися, є ми в соцсетях, додатися і допомагати. Кого добра душа, велике серце, є можливість, будь ласка, залучайтеся до нас. Кожен із бажаючих може долучитися до проекту «Допомога бабусям і дідусям Чернівці», відвідавши сторінки проекту у мережах Facebook та Instagram, а також звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. Ірина Пригор, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».Журналісти продовжують знайомитися з роботою патрульного поліцейського. Другий день був більш насичений. Перевіряли навички застосування рукопашного бою, які знадобляться в подальшому як для самозахисту, так і затримання підозрюваного. Ці прийоми, якщо їх правильно виконувати, може зробити будь-яка особа, поліцейський, а в принципі поліцейський – це особа, яка постійно тримає себе в тонусі, займається, там фізично підготовлена. Навіть хрупка дівчинка, вона може виконати цей прийом, і якщо вона буде правильно все робити, тобто вона виконає, подальшому особа в нас буде на підлозі, і далі ми можемо проводити інші дії. Спочатку журналістам, потенційним кандидатам запропонували зробити невеличку розминку, аби розігнати кров та розігріти м'язи. Перед початком боротьби треба було познімати всі прикраси. Для початку, якщо ми будемо проводити якісь там прийоми, давайте знімемо там часи, якісь цепочки, тому що вони вам будуть заважати. Цепочки? Да. Тому що в нас це називається ритуал очищення. Спочатку спеціалісти продемонстрували, як діяти із затриманою особою. Ми дізналися, яку позицію краще зайняти, як наблизитися до людини і, якщо вона чинить опір, вкласти її на підлогу. Даємо команди. Ноги ширше, ще ширше. Якщо особа не виконує, робимо трошки вольову. Іншу руку за спину, іншу руку за спину. Тільки особа передала нам руку за спину, далі ми можемо переходити до одягання кайданки. Дістаємо кайданки, ми також можемо, якщо ми вже професіонали, однією рукою перевернути їх в правильне положення, це називається пістолетний хват. Однією рукою ми завжди одягаємо кайданки, іншою контролюємо. Підняли ту ручку, яку ми заводили, тобто на больовий. Далі тягаємо на одну руку кайданочку, беремо іншу. Так само з цієї сторони. Все, особа у нас знаходиться в кайданках. Тепер до практики. Один із нас спочатку грає роль підозрюваного, якого потрібно затримати, інший – поліцейського. Хорошо, молодець. Голову немножко посмотрите. Завіліть сюди спинку. Щоб вона ближче к вам була. Лікоть від себе, ручку на подбородок. І далі повалення на землю. На землю, на землю. Ручку тримаю, молодець. Боляче, кажу, синці мають залишитися. Бач, які червоні. Без допомоги професіоналів з першої спроби зробити це досконало не вдалося. Не бійтеся особу притягувати якби до себе. От ви взяли, тримаєте, далі заводите. От я заложу ручку за спину, ви також мені допомагаєте. Йдете сюди. Далі, перевернули. Хлопці більше прониклися, а от у дівчат деякі моменти виходили дещо смішно. Поїхали. О, бачите, хорошо. Трошки робіть супротив. Ні, ти сильно вже. Голову стрять.
за плечо голову, за плечо и... Бумажки. Больше к себе наклоняйте, правонарушение. Пошли, как балерин, балуйте. Далі дізнаємося, як правильно провести поверхневий обшук. Ви розташовуєтесь на безпечній від нього відстані, виверніть, будь ласка. На безпечній відстані, для того, щоб він вас не вдарив ногою, рукою і так далі. І дайте йому команди. Підніміть, будь ласка, руки вгору, пальці розставте, подивились, ховають леза, голочки і так далі між пальцями. Патрульний не має права наносити удари, так само, як і лізти у кишені при обшуку, аби дістати підозрілий предмет. Допустимо, ви знайшли якийсь предмет, який викликає у вас підозру. Для того, щоб не порушувати закон, не лізти до нього в карман, можете просто цей предмет запитати, що там. Да, запитати в нього. І от таким от чином. Ви його побачите, що там знаходиться. Журналісти-поліцейські спробували це зробити самостійно. Із завданнями у тренувальному залі всі впоралися. Переїжджаємо до управління, оскільки навчання на цьому не завершилося. Швидко вдягаємо верхній одяг поліцейського. Кожному видали куртку та шапку. Наближаємося до автомобіля, власник якого порушив правила дорожнього руху. Нас навчали, як зупинити транспортний засіб та ознайомитися з документами водія. Огляд проводять двоє. Поки один спілкується, інший контролює ситуацію. Можете підійти і сказати «добрий день». Патрульна поліція, там інспектор такий, то ви там порушили те-то. Тобто імпровізуйте, це вже ви можете самі придумати. Зупинились на встановленому місці, підійде? Звісно, так. Намагаємося реалізовувати настанови на практиці, але з першого разу виходить не дуже. Збиває постійна думка, що ти не поліцейський, а тому серйозно це зробити не вдалося. Доброго дня. Доброго дня. Інспектор поліції Карпова. У вас документи є при собі? Так, звичайно. Що трапилось? Ви зупинились на встановленому місці. Покажіть, будь ласка, ваші документи. Свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія. Дайте, будь ласка. Тримайте, будь ласка. Ви давно працюєте у поліції? Перший день. Видно, так? Да? Ні, просто запитав. Поки спілкуюся з умовним порушником, мій напарник в цей час займався своїми справами. Про те, що йому казали контролювати ситуацію, напевно, забув. Навіщо два поліцейських, якщо один взагалі нічого не робить? Він проходив інструктаж. Інструктаж? Він повинен бути зі мною. Ти де був? Ми там були вдвох, ми все бачили. Ми були на ситуації з тої сторони. Він все бачив. Хорошо, давайте, хто ще? На відміну від нас, справжні патрульні так себе не поводять і ставляться до виконання обов'язків відповідально. Хоча все це виглядало весело і, можливо, неприродньо, учасники отримали задоволення та поділилися враженнями. Я завжди поважав поліцейських і казав, що це дуже важко. І на собі зараз я це перевірив. З вами ми сьогодні пройшли перше тренування, вчора у вас було ще одне. Що це було просто? Останній етап попереду – патрулювання міста. Наш холодильничок, тут у нас зберігається вакцина. Назва вакцини іде Priorix, виробництво Бельгія, двохдозна. Гарна вакцинка, гарно переноситься. Ось така вакцина. І до неї йде розчинник. У дитячих поліклініках Рівного справжній ажіотаж бажаючих зробити щеплення від кору. Для 6-річної Олександри це вже друге планове вакцинування. Спочатку сльози від хвилювання. А далі дівчинка не боїться та усміхається. Дітки, йдіть на прививку, це не больно, не капельки. Полезно зато для здоров'я. Прививки ми робимо постійно від дня народження, які потрібні по плану. Трошечки були перехворіли, не робили, а зараз виздоровіли, прийшли зробити прививочку. Ну, планово чи як, я не знаю, в 6 років. Моєму другу теж робили прививку. І другу теж робили прививку. І ми вирішили зробити прививку, щоб бути більш захищеним, безпечним і здоровеньким. Кожного дня вакцинуються від кору більше 50 діток. Кількість охочих постійно зростає. Якщо за 2018 рік у нас захворіло по наших амбулаторіях 168 дітей, то вже за перший місяць 2019-го 78 дітей захворіли на кір. Щеплення проводимо щоденно. Кабінет щеплення працює з 8 до 19 години. Можу сказати, що діти йдуть на щеплення. За січень місяць ми зробили 560 щеплень КПК.
За словами медиків, батьки серйозно ставляться до щеплень своїх дітей та вакцинують їх. Втім, залишаються і ті, що навідріз відмовляються прививати діток. Анастасія Кучеренко, Назар Забейда. Новини Рівного. На Дніпропетровщині продовжують з'являтись нові осередки знань. Зокрема, у Магдалинівці відкрилась сучасна школа робототехніки, аби юні розробники змогли у повній мірі проявити свої власні таланти у сфері інноваційних технологій, а також спроєктувати, зібрати робота та втілити в життя будь-який політ інженерної фантазії. Це те, чого немає в школьній програмі. В школьній програмі є теж, щоб була у мене фізика, хімія, біологія і так далі. Но в школі немає курсів лідерства, в школі немає курсів критичного мислення, в школі немає курсів робототехніки. От ми такі курси відкриваємо в вовнішкільному образованні. Соответственно, діти після школи можуть оставатися і займатися. Ми впевнені, що ці школи будуть рождати якихось наших місцевих ізобретателів. Більше того, їх би не з'явилося, якщо б не було для них створено таких умов. Сучасну школу робототехніки в селищі створили на базі тутешнього реконструйованого навчального закладу. Для цього приміщення відремонтували та обладнали новітнім устаткуванням. Відтепер заняття з фізики, електроніки та програмування перетворяться для малечі на захоплюючу гру. Адже кабінети облаштували за останнім словом техніки. Завдяки цьому дітлахи оволодіють навичкам веб-дизайну та проєктуванню роботів. Я раніше не чув про такі школи, але я хотів би ходити в такі школи. Мене це дуже зацікавило. Я захоплююся програмуванням і я хотів би сюди ходити, тому що тут є така можливість робити 3D-об'єкти. Сучасні меблі та інструменти тут спроєктовані таким чином, аби всім малюкам було легко ними користуватись. Будь-який роботизований механізм можна вигадати і самому. Спершу спланувати на комп'ютері та за допомогою лазерного станка втілити у життя. Мене дуже зацікавила ця школа робототехніки, тому що про неї раніше я не чула. Дізналася тоді, коли почали її будувати. Я була дуже сильно здивована. Я навіть і не вірила, що колись я буду стояти в цих стінах нової школи. Я хочу побудувати якийсь свій 3D-дім. Ще нам предстоїть багато чого дізнатися нового в цій школі. Дуже цікаво тут. Новий навчальний курс вже починає користуватись неабиякою популярністю. Допомагатимуть юним винахідникам у цікавій, проте нелегкій справі створення роботів та 3D-моделюванні керівники гуртків. Відчути себе справжніми інженерами та відкрити у собі генія робототехніки зможуть усі бажаючі дітлахи віком від 7 до 15 років. Дітки, звичайно, дуже щасливі, тому що ми зможемо їх навчити азам програмування, і потім вони побачать, як це працює на практиці. Також будемо набирати групу малюків, це у нас група буде з 6 до 8 років, які будемо з ними працювати в програмі Scratch. Ця програма допомагає нам створювати ігри. Я думаю, для дітей молодшого віку це буде дуже цікаво. Об'єктив, 27 канал. Зібрали друзів задля благородної мети. У Івано-Франківську відбувся благодійний концерт на допомогу 9-річному Радомиру Пантазі. Таке дійство в місті влаштувала сім'я музикантів Савок. Відтак запросили сюди інші творчі родини. У підсумку до концерту долучилися митці з Києва, Львова та Чернівців. Як діти, так і дорослі виконували класичну музику, авторські пісні, колядки та відомі світові хіти. Гасло цього концерту – родина понад усе. І, власне, ми дуже щасливі з того, що творчі сім'ї відгукнулися і також разом з нами сьогодні виступлять. Ми старалися підібрати програму і виконавців так, аби обов'язково ціла родина була якимось чином залучена до мистецтва. Піаністка Анастасія Толстоног приїхала на концерт з Києва. Вона виступила разом зі своїми дітьми – Йоганою та Мар'яном. Разом вони виконали сонату для двох скрипок Георга Генделя та інші класичні твори. Пояснюють, для них долучитися до такого. Такої події неабияк важливо. Якщо ти сам не можеш організувати таку подію, то долучитися принаймні до людей, які мають змогу, бажання і все інше для того, щоб організувати, я з радістю завжди беру участь в таких проєктах і вважаю, що
Ну, це така благородна справа. Нині 9-річний франківець Радомир Пантазі переніс 2 операції на спинному мозку. У хлопця паралізовані ніжки, тому зараз він потребує реабілітації у спеціальному центрі в Канаді. Аби туди вирушити, необхідно майже 30 тисяч доларів. В цьому центрі спеціально розроблена програма індивідуального підходу до кожної дитини. І вони вчать тіло робити ті рухи, які раніше це тіло робити не вміло. Тобто, якщо дитина не тримає рівновагу, то вони будуть його вчити робити. І що дуже цікаво, вони вчать обов'язково батьків, будуть вчити мене, як мені потім після реабілітації працювати з дитиною вдома. У підсумку, в рамках благодійного концерту творчим родинам вдалося зібрати Радомиру Пантазі майже 27,5 тисяч гривень та 100 доларів. До речі, долучитися до допомоги можуть всі охочі, переславши гроші за реквізитами, вказаними на екрані. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.